Ластунка. Вільна. Вже з другим. Шановні панове офіцери, шановні солдати. Маю честь сьогодні бути тут, на сході нашої держави, на Донбасі. І маю честь нагородити кращих, знаєш, героїв. Подякувати вам, потиснути руку. Дякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет, схід України. Бачили сьогодні багато всього зруйнованого навколо. Але найголовніше – це перемога. Після перемоги точно все відбудуємо. І така складна у вас доля. Складна доля, але така історично захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на Сході, в цілому на цій війні. Я думаю, що було би справедливо вшанувати хвилину мовчання пам'ять всіх наших військових героїв, хто захищав Україну. Техніку 18? Більше. Більше? Що хтось не приходить? Ну, чисто. Дякую вам. Олександре. Дякую. Маю честь нагородити вас. Я вам дійсно дуже вдячний всім абсолютно кожному, кожному. Дякую ще раз. Бережіть себе на все добре.